Давайте розглянемо особливості лікування травматичних пошкоджень вагітних пацієнтів. Не забудьте дотримуватися протоколу ATLS для забезпечення прохідності дихальних шляхів, дихання, кровообігу, неврологічного статусу, впливу навколишнього середовища. Шанси плоду вижити високі, якщо виживе мати. Тому ми спершу зосереджуємося на здоров'ї матері. Фізіологічні та анатомічні зміни під час вагітності впливатимуть на надання реанімаційних заходів. По-перше, щоб зрозуміти життєздатність плоду, визначте приблизний термін вагітності, подивившись на висоту стояння дна матки. Дно матки вимірюється в сантиметрах від лобкового симфізу або лобкової кістки до верхньої частини дна матки і приблизно відповідає кількості тижнів вагітності. Розбіжність між висотою стояння дна матки та відомим терміном вагітності є характерним для травми матки або таких станів, як багатоплідна вагітність або затримка внутрішньоутробного розвитку. Дихальні шляхи. Оцінюючи прохідність дихальних шляхів вагітною, пам'ятайте, зміщення діафрагми вгору може ускладнити глибокий вдих. Є високий ризик регургітації шлункового вмісту та його аспірації у легені. Набряки також можуть виникати у дихальних шляхах. Вагітним може знадобитися прогресивніша допомога раніше. Забезпечте подачу кисню через значну вразливість плода до гіпоксії. Дихання. У майбутньої матері дихальний об'єм збільшується, а частота дихання змінюється відповідно до зростання матки. Таким чином, у вагітних нормальні лабораторні дані та нормальний газовий склад крові може бути ознакою загрози дихальної недостатності. Діафрагма під час вагітності піднята приблизно на 2-4 см. Якщо необхідно встановити грудні трубки, то їх слід розмістити на тій самій середній паховій лінії, однак на 2 см вище, щоб уникнути можливого проколу печінки або селезінки. Кровообіг. Фізіологічні зміни під час вагітності можуть маскувати ознаки шоку. Збільшення об'єму циркулюючої крові на 40%. Вагітна може втратити до 1,5 літра крові, перш ніж з'являться перші ознаки гемодинамічної нестабільності. ЧСС може збільшуватися на 10-15 ударів за хвилину. У пацієнтки може розвинутися низький артеріальний тиск. Або гіпотонія через те, що матка стискає великі судини живота. Якщо у пацієнта гіпотензія та спинний мозок стабільний, поверніть пацієнта на 30 градусів у положення на лівому боці, поклавши такі предмети, як рушник, подушка або одяг, під праве стегно і спину. Стегна і грудна клітка будуть нахилені, а плечі можуть залишатися плоскими або нахиленими. Якщо цей прийом неефективний або є підозра на пошкодження спинного мозку, одна людина тисне на живіт зліва, а друга слідкує за дихальними шляхами та хребтом. Ви також можете нахилити щит, коли на ньому лежить пацієнт. Якщо пацієнт не дихає і ви не можете визначити пульс, почніть непрямий масаж серця на глибину 1/3 грудної клітки або більше, ніж 5 см. Проводьте серцево-легеневу реанімацію у співвідношенні 30 компресій на 2 вдихи. Приблизна частота компресій має складати 100-120 на хвилину. Сила стиснення може бути на 80% сильнішою, коли пацієнтка лежить на спині зі зміщеною вручну маткою, ніж у повністю нахиленому положенні зліва на боці. Продовжуйте первинне та вторинне обстеження відповідно до рекомендацій ATLS.